Посмакувати кашею чи випити теплого чаю з хлібом. У мікрорайонах Франківська курсуватиме польова кухня. За кілька годин можна буде нагодувати не одну сотню людей, поки такий пункт гарячого харчування випробують у тестовому режимі. Більше розкаже Оксана Гуменяк. Каша, будь ласка, дуже смачна каша. Польову кухню задля апробації розгорнули в одному із мікрорайонів Івано-Франківська. У меню перлова каша з м'ясом, хліб та гарячий чай. Одним із перших страви скуштували ось ці хлопці. Дуже смачна. Дуже-дуже. В такий час якраз найкраще готувати. Так, таку смачну їду. Мені сказав про цю кашу учень Максим Вітюк, однокласник. Мені він сказав про цю кашу. Я її підійшов, хотів спробувати. Люди стараються, смачна. Люди взагалі стараються. 33 кілограми каші і 35 півлітрових банок м'ясних тушонок. За лічені години польова кухня може нагодувати кілька сотень людей гарячою та поживною їжею. Та й працює установка незалежно від електрики. Заряджається від генератора, закачуємо повітря, розпалюємо, заливаємо воду і приступаємо до роботи. Варимо трапезу, що вище було сказано. Можемо, ну, хліб – це так, занадто, але в разі люди голодні не будуть. За потреби на такому мобільному пункті харчування можна навіть випікати хліб чи смажити картоплю фрі та котлети. Якщо готувати на усіх чотирьох конфорках, то за один раз можна нагодувати і до 800 мешканців. Дуже практична, досить економна. Ми маємо можливість такою кухню приїжджати в будь-яке місце, не тільки місце Івано-Франківська, а й всієї територіальної громади. Вона практична, що її можна в будь-яке місце перевезти. Там вона готується харчування приблизно одночасно. Ці комфорти, які в нас є, це приблизно до 3 годин ми маємо готовий вихід продукції. Нам важливо було попробувати, знати, скільки порцій ми можемо зробити, і як ми можемо рятувати людей в разі блекауту. Тобто, ну, ми бачимо, що в цьому районі теж дуже часто виключають світло. І організовуємо для того, щоб люди могли поїсти, для того, щоб люди могли десь попити чаю, навіть собі гарячі каші взяти додому, поїсти. Тобто маємо вже певний тест, будемо використовувати, будемо по мікрорайонах годувати людей. За словами посадовців, це має стати порятунком для літніх людей та для тих, хто не матиме змоги у час повного блекауту приготувати собі їжу. Декому то дуже треба. Є такі люди, що не мають із чого, а які, що не можуть. Так що дуже дякуємо. Їздитиме польова кухня вже наступного тижня по всіх мікрорайонах міста, де саме повідомлятимуть на офіційних сторінках міського голови та у ЗМІ.